Суркіси виїхали за межі України та вивезли більше 17 мільйонів доларів. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Зокрема, за даними ОП, суркіси виїхали через пункт пропуску Вилок до Угорщини, зокрема, на двох автівках 26 лютого між 22:40 та 23 годинами. Вони виїхали без декларування готівки на митниці, хоча на угорському митному пункті оформили в себе готівку 17,6 мільйонів доларів. Ігор та Григорій Суркіси за кордон виїхали не самі, а з рідними. Зокрема, виїхали двоє онуків Григорія Суркіса, які підлягають військовому обліку, адже вони призовного віку. Відомо, що перетин кордону Суркісів реєстрував той же наряд прикордонників та митників, що оформлювали перетин кордону Анастасії Котвіцької, дружини соратника колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Котвіцька могла вивезти у валізах понад 30 мільйонів доларів готівки без декларування.